Напевно, кожному з нас траплялися в житті люди з прізвищем Бондаренко. Це прізвище походить від давніх часів і так називали сина Бондаря. Хто такі були бондарі і що таке бондарство? Бондарство існує з давніх давен. Я так скажу, що з часів Діогена, коли ще він жив у Боці, і ну, наскільки там було добре, коли цісар хотів поліпшити його умови, то він сказав: відступіться, ви мені заступаєте сонце. Не хотів нічого, так йому там було добре, то напевно бочка була дерев'яна. У нас в музеї зберігаються дуже давні зразки бондарства, десь 19 століття. І один з найцікавіших зразків – це дерев'яний гарчик. Так називали посудинку, яка призначалася спеціально для зберігання такого популярного на Гуцульщині кисломолочного продукту, як гуслинка. Це такий гуцульський кисломолочний продукт з розряду кефіру. Ще в таку посудину наливали розвід. Це гуслинка, розведена з водою, який був дуже незамінним після пишних набутків. Ця посудина не прикрашена ніякими орнаментами, але для виготовлення гарчика майстер використав аж 4 породи дерева. Стіночки виготовлені в техніці перекладування з деревини ялини, вона має жовтий колір, і темніша деревина – це дерево сливи. Обручі вони виготовлялися з ясеня. Ця деревина має дуже цікаву властивість. Якщо її розпарити при високій температурі, вона стає дуже еластичною, і її можна навіть зігнути в кільце. От саме цю властивість і використовували майстри бондарства, і кільця, які з'єднували тесані клепки, з яких виготовляли такі речі, вони якраз робилися з ясеня. І в цьому ж дерев'яному гарнчику є 4-та порода дерева – це дуб. З нього майстер виготовив кришку. Як відомо, дуб має антимікробні властивості, тому навіть тепер наше українське жіноцтво використовує дубову кору, дубові листочки при консервації. Вербениця – найбільш поширений бондарський виріб. Він характерний тим, що він має бочкоподібну форму. У ньому одне дно знімається, два дна, от одне, яке знімається для того, щоб набити бринзою ту посудину. Тому що бринза на Гуцульщині зберігається до 2 років у такій дерев'яній посудині. Це не просто так. То у вербеницях ще і до того добре перевозити. До недавніх часів, десь до 60-го року, 70-го минулого століття, значить, вербениця була незамінима, тому що з полонин звозили продукти. І їх звести у чому-небудь неможливо було, ні в відрі, от, ні в скляній посудині, тільки дерев'яна посудина. І це служила вербениця. Вербениця ще характерна тим, що вона прив'язувалася на коня, одна вербениця з одної сторони, друга з другої. От. І так врівноважувалося і везли, клали не раз 4 або й 5. Слідуючи, є так звана маслобійка. Виготовити таку посудину, як маслобійка, трошечки тяжко і треба підбирати добрий матеріал. Це дозволяє тільки наша гуцульська народна технологія, яка збереглася до сьогоднішнього дня. Тому що де-не-де вона вже занепала і вже за неї забули.
А от саме колене дерево, воно найкраще годиться для цього. Воно як убирає вологу швидко, так і швидко випускає. У нас в експозиції у музею такі вироби двох видів конструкцій. Одна маслобійка, вона таки класична для Гуцульщини, коли всередині знаходилась палиця і рухом руки можна було збити масло. А зверніть увагу на маслобійку зовсім іншої конструкції. В ній автор вирішив механізувати отакий пристрій для збивання масла і зробив конструкцію зовсім іншою. Тут є такі дерев'яні лопасті всередині маслобійки і спеціальна ручка, яка обертальними рухами приводиться в дію. І таким способом масло можна було збити значно швидше. І крім того, це вже були такі передвісники наших сучасних технологій, сучасних блендера, міксера, які вже працюють від електричного струму. Зазначу, що цей виріб був зроблений ще в кінці 19 століття. У виробах бондарства чітко простежується поєднання краси з функціональністю. От роздивіться, будь ласка, дійнички для молока. Дуже цікаво, що традиційно в цих виробах ручку робили з боку. І робили це для того, щоб при доїнні молока, чи це була вівця, чи це була корова, молоко не потрапляло на саму ручку. Що було дуже зручно, вона залишалася чистою. І в той же час було зручно таку дійничку переносити з місця на місце. Малі кварти, так називаються, або такі маленькі конуки використовуються для рідких продуктів. Це може бути вода, може бути молоко, може бути щось інше. У нас характерно те, що є так звані ложкарі, де зберігаються ложки. От. Своєю формою вони нагадують дійницю. Маленька посудина використовується як ложкар для ложки. І сільничка так само. Або сільничка, або ложкар. Залежно від того, яка висота. Якщо трошечки висота більша для того, щоб можна було поставити ложку, от то буде ложкар. От, і підвісити десь на стіну. На Гуцульщині виготовляли ритуальні посудини, які використовувалися лише один раз на рік, на свято Великодня. Називались вони пасківники. Ми звикли до плетеного з лози кошика, у якому ми, сучасні люди, зараз освячуємо продукти на Великдень. А от колись давно на Гуцульщині не використовували кошики, а освячували продукти ось таких дерев'яних пасківниках, які теж були оздоблені випалюванням. Зазвичай на кришці такого виробу був хрест. І сучасних людей дуже дивує, що в пасківнику є кришка. Якщо церква знаходилася далеко від оселі, то їхали на Великодню службу верхи на конях. Якраз пасківник з кришкою дозволяв довести весь набір продуктів для освячення в бисагах. У таких торбинках, які були подвійні, перекидалися через плече. І от верхи на конях можна було приїхати, привезти продукти для освячення, і нічого би не розсипалося. Ну і зверніть увагу, що такі пасківники мають досить великий розмір, оскільки на Гуцульщині сім'ї були переважно багатодітні.
навіть зафіксовані випадки 18 дітей в одній сім'ї. І тому зрозуміло, що продуктів треба було посвятити дуже багато. Мотиви орнаменту є, так, знаєте, досить цікаві, тому що це були знаки, символи. Ці мотиви солярні такі, то є місяць, сонце, передано якийсь рух, бо така, наприклад, є такий елемент, як трісунка, тобто щось таке, якийсь рух передає. Такий елемент, як шишка. Заячі вушка, щось таке, знаєте, яке взято з природи. Колись замовити виріб було дорого. І ці майстри були на вагу золота, тому що в більшості, особливо горяни, користуються дерев'яним посудом. Це все. Це відро дерев'яне, ложкар дерев'яний, коновка дерев'яна, маслобійка дерев'яна. У нас навіть ще у горах до сьогоднішнього дня жодна господиня не обходиться без дерев'яного посуду. Був у нас один раз такий час, десь, скажімо, коли нічого не цінилося. Це було десь за радянської влади. Навіть от на похоронах дають так званий подавник. Це колачик і щось там. То люди такі, котрі трошечки були багатші, от, то замовляли у боднаря маленькі отакі посудини, так як я вам казав, ложкар або сільничка, от, і це давалося як подавник. Тому що не було, знаєте, хліба так, як сьогодні. Хліб був цінний, от, а щось таке хотілося подарувати, то дарували дерев'яну посудину. Дуже цінне це є художнє боднарство, яке у наш екологічно складний час. Я вам скажу, що вернемося ми ще до нього, до дерев'яного посуду. От, тому що вже тої хімії, того всього вже наскільки багато, що нам прийдеться вернутися до нього. А це є візитна карточка наша. Де б ми не були? З Гуцульщини приїхав Шніцин, значить різьбяр. От. Щось там таке дуже цінують це, і по цьому нас знають. Це є вагома частка нашої культури. Як би не було, це є наша культура, тим більше народна культура, від якої походить все. І як ми загубимо культуру, то, напевно, і нас не треба. Я піклуюся про те, щоб збереглося це прадавнє ремесло, тому що воно сьогодні потребує захисту.